Дорога моя сестричка Оля, так радію за тебе я. Ти знайшла в житті свою долю, і тепер у тебе сім'я. Не розділи з дитинства нас, не розлий вода нам казали. У бабусі, Ганусі весь час ми з тобою удвох виростали. Ти пам'ятаєш, мій Олену, як нам подарували по ведмедику? А ми їм в платтячко вдівали, а потім разом йшли і гуляли. Ганяли фермою, як фейерверки. Частенько коней там ганяли, із болота ліпили цукерки. Та ще й хлопців в школі били і щипали. Ще дідусь сміявся, казав, що розбійники ми з тобою. Та ніхто нас не ображав, ми були одна за одного горою. Ми надвох всі секрети ділили, і одна про одну все знали. І до ранку про все говорили. Потім ледве на пари вставали. Пам'ятаєш, як вправи робили, все стрункішими бути хотіли. Ну а після з тобою ходили і смаколики всякі їли. Ми могли щось не поділити і сварились бувало з тобою. Та найкраще ми вміємо дружити, як найближча сестра із сестрою. І сьогодні в цей день важливий, я безмежно радію за тебе, бо з тобою вже є твій єдиний. І навіки з'єднало вас небо. Дорогі мої Оля і Міша, відтепер ви уже одне ціле. Що б не сталося, любіть міцніше, бо у цьому є ваша сила. Один одного поважайте і підтримкою будьте завжди. А образи усі відпускайте, щоб їм не лишались сліди. Хай у домі добробут панує, буде затишно влітку і зимою. Хай Господь малятко вам подарує, ну а я, може, стану кумою. Не зупиниться серце кохати, і хай мрії збудуться всі. Ну а я наостанок хочу сказати, гірко вам, мої молоді! Гірко ти наш молодяц! Гірко! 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 Гірко!